Уже на в'їзді до села Нива Трудова – тимчасовий блокпост. На ньому чергують поліція та громадські активісти. Зупиняють кожну автівку. Водіям проводять скринінг температури тіла. Перевіряємо. Все добре, все хорошо. Ніяких порушень немає. З температурою високою ніхто не заїжджав. Аби протидіяти COVID-19, у Ниві Трудовій створили спеціальний штаб. Ініціатор – компанія «Strong Invest», яка входить до складу агрохолдингу «KSG Agro» і спеціалізується на випуску та реалізації свинини. Нашими силами осуществляється контроль кожне утро за состоянням працівників. Перед работой производится и термометрия, обработка дезинфицирующими средствами рук. Автобусы, доставляющие работников к месту роботи, теж постійно обрабатуються дезінфіціруючими средствами. З початком карантину підприємство забезпечує своїх робітників та їхні родини харчами і засобами індивідуального захисту. Не залишаються поза увагою пенсіонери, ветерани праці, багатодітні родини. Штабом було прийнято рішення закупить продукты питания, сформировать продуктовые наборы и сформировать наборы по защите. Дезинфектор, хозяйственное мыло, перчатки гигиенические и маски. А в харчовому наборі – олія, крупа, цукор, консерви та чай. Сформовано 1000 пакетів продуктових наборів, які із них 480 пакетів вже роздано вчора, і ще на підході продуктових наборів на 2000 пакетів. Люди вдячні за піклування. Кажуть, коронавірус на селі не пройде. Дякую за все, ждемо, щоб кончився цей коронавірус. З такою допомогою поборемо коронавірус. Сказали карантин, значить карантин, треба, значить, сидіти вдома, нікуди. В'ячеслав Куліш, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».